Чемпіонат України із вільної боротьби проходив у приміській з Коломиєю Королівці. На відкриття приїхали очільники Всеукраїнської федерації та ряд відомих спортсменів. Організація цих змагань вона вже дотримується цього регламенту, який був затверджений нашим виконкомом. Що приємно, що сьогодні змагання від рівня U13 до дорослого чемпіонату, направду, я вам хочу сказати, інколи і краще, ніж чемпіонати Європи, які проводять інші країни. Це дає таку, знаєте, змогу себе почувати впевненіше нашим же спортсменам на міжнародних рівнях. Прикарпатець, віце-президент Асоціації спортивної боротьби Едуард Прощук зазначив, що турнір вийшов досить високого рівня за всіма показниками. Окрема вдячність коломийській команді, яка взяла на себе відповідальність, організувала цей чудовий захід. Дякую всім небайдужим меценатам, всім соціально активним людям, які підтримують молодь і підтримують наш чудовий вид спорту. Хочу подякувати за лідерство асоціації Юрію Копитку, з приходом якого наша команда підняла певні стандарти проведення, і кожен чемпіонат, кожен Кубок України – це свято для спортсменів, для батьків, для всіх, хто любить нашого спорту. Очільник Коломийського управління спорту, заслужений майстер спорту України Володимир Колесник каже, що турнір йому до вподоби, а ще вдячний всім, хто долучився до його організації. Якість цих змагань ми проводимо, як кажуть, по потолку. Мені досить до вподоби те, що у повних складах приїхали збірні областей, практично представлені 19 областей, 500 з чимось дітей, не хочу уточняти, понад 500 дітей. Діти виборюють саме ті місця щастя у збірних, де будуть представляти вже на міжнародному рівні нашу державу. Серед учасників чемпіонату є одесити Єгор та Богдан. Мені 13 років, моя категорія 42 кілограми. Я сьогодні став бронзовим призером чемпіонату України U13. У слідуючому році я хочу виграти U15. Чемпіонат України та поїхати на Європу. Я на цій Україні не дуже добре проборовся. Я дві сутички програв та одну виграв. Я хочу продовжити займатися цим спортом. Мені дуже подобається. Я хочу в слідущому році стати перше місце на чемпіонаті України. За результатами чемпіонату сформують національну збірну України. До її складу війдуть і прикарпатці. З Королівки Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «Раї».